трусах. В Кривому Розі у чоловіка знайшли наркотики в спідній білизні. Ну що, доставай? Доставай! Доставай, доставай, вон, що? Пів мілілітра щастя. Патрульні виявили в чоловіка опій. Запрещено або обмеженого обороту в Україні мається при собі? Та не знаю, вроді би ні, може бути, да. Косметичні наркотики. У Кривому Розі жінка вирощувала коноплю. А зачем рости? Ну, маску діла для ліца. Про службу криворізьких патрульних щоп'ятниці о 20:30 на Першому міському.